Гордість номер один. Ялинки сяють, новорічні ярмарки і фотозони чекають. Де і як у Києві зустріти весело і безпечно 2021. А що з понеділка? Як зміняться зарплати, тарифи та фінансові стратегії міста і країни у 2021 році? У випуску відповіді економіста. Коли стіл прогинається від страви, зупинитися не сила. Без порад дієтолога не обійтися. Розкажемо, як відсвяткувати і водночас уберегти здоров'я. У чому зустрічати 2021, щоб задобрити білого бичка? Чи працює магія новорічних бажань? І яким він буде рік після пандемії? Про все розпитаємо астролога. З прийдешнім Новим роком вітає вас команда «Київ Ньюзруму». Раховані години залишаються до свята, і ці години проведемо з вами ми. До 18-ї принаймні. Олеся Ковзар і Лілія Гулей. Вітаємо і даруємо часточку свого гарного настрою. І цей останній інформаційний день 2020-го ми проведемо у чудовій дівочій команді. Євгенія Золотоверха розкаже, як зустрічають Новий рік наші спортсмени, як об'їхати затори, щоб не запізнитися до новорічного столу, підкаже Мар'яна Черкасець. А чого чекати від погоди уже завтра? І в перший день такого довгоочікуваного нового року розсекретить Наталка Птуха. Що ж, відкладати вже нікуди, починаємо денний фінішний у 2020-му Київ Ньюзрум. Ну, але, власне, поки ми віталися, то дехто свято вже зустрів. Отже, щойно, новий 2021 рік зустріли у Новій Зеландії. Давайте глянемо, як святкують у найбільшому місті країни – Окленді. Ось такими вогниками, як бачимо, в нас теж мости засяють, але вже ввечері, коли будуть помітними, до цього ще кілька годин. Давайте, а вже бачимо також продовження трансляції, феєрверки там вже пролунали, вже запалали у небі. Це Сідней, здається, чи що там, не видно нам звідси. Австралія. Окленд – найбільше місто. Отже, ось так зустрічають Новий рік. Ну, а не за святковим столом зустрінуть Новий рік більш як десяток ділків наркоторговців. На Київщині правоохоронці затримали ціле угруповання. Як повідомили у Національній поліції, на території Іванківського та Вишгородського районів група з 13 осіб організувала мережу зі збуту психотропів. У двох приватних будинках облаштували лабораторії, де виготовляли амфетамін та канабіс. Кожен мав свої обов'язки, хтось організовував продаж, хтось виготовляв психотроп. Хтось займався мережею. Під час обшуків виявили 6 кілограмів наркотичних речовин, зброю, набої та вибухівку. Крім того, правоохоронці виявили у них лабораторне обладнання, зброю, набої, вибухівку, а також гроші в національній та іноземній валюті. Усіх 13 членів угрупування затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Уже 4 повідомлено про підозру. Слідчі інкримінують їм ряд кримінальних правопорушень, за що їм загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Залетів на літній майданчик. В Одесі авто протаранило Макдональдс. Про це пишуть місцеві видання. Машину із проїжджої частини скермувало на територію ресторану швидкого харчування. Пошкоджено огорожу, столи та сидіння. Наслідок інциденту травмовано дівчину, і вона зараз у лікарні. Медична допомога знадобилася і водієві. Його теж ушпиталили. Причини ДТП встановлює поліція. Ну і знову до святкового. Лічені години до бою курантів. Столиця рясніє новорічними локаціями, де вже відчувається дух прийдешнього свята. Ну і журналісти «Київ Ньюзруму» їздять по місту сьогодні і будуть упродовж наших випусків розповідати, що, де є цікавого, будуть радити, куди найліпше податися. Соня Григорчук зараз з'явиться у нас, вона на ВДНГ. Привіт тобі, Соню! Яка там планує атмосфера і що за святкова програма? Вітаю, Лілю, ми зараз на ВДНГ. Хочу сказати, що вже 6-й рік поспіль зимова країна приймає відвідувачів, влаштовуємо якийсь особливий новорічний прийом, і людей просто не злічити, їх так багато і щоразу тільки більше. Ми тут перебуваємо вже десь близько години, і людей тільки підходить і підходить, і ніхто не виходить. Тобто територія зимової країни заповнюється з дуже високою швидкістю, і цьогоріч розваг просто безмір, тож можна пояснити,
змінити, чому ніхто не хоче залишати це місце. Тут є і ковзанка просто неба, гірки, атракціони, дзеркальні лабіринти. І це не те, що не повний перелік, це якась, ну, геть мала частина того, що очікує людей, які сюди сьогодні завітають. Тож заняття знайдуть для кожного. І це пояснює те, що є у нас і люди сімейні, з малесенькими дітками, і люди у поважному віці, і дуже-дуже багато молоді. І ми якраз з ними поспілкувались, розпитали, як їм цьогоріч зимова країна, чи є в них святковий настрій перед Новим роком. І ось що почули. Прошу пряму мову. Цьогоріч дуже гарно, добре, що не так багато людей. Ми думали, що буде набагато більше. Є вдосталь розваг різних, так що нам сподобалось. А святкова атмосфера є у вас, бо смішно лежити? Ні, святкова атмосфера є до того, що ми з дітьми дуже гарно зараз гуляти. Ми покаталися на паровозику, ми покаталися на карусель. Марія, що тобі більше сподобалось, паровозик чи карусель? Їй більше всього пряник сподобався. Чудова країна. Я думаю, що вся сім'я може тут добре відпочивати. Сьогодні, у переддень Нового року, тут влаштують справжній розважальний марафон. Тому у нас є і аніматори, які забавляють діток, і вуличні артисти. І очікуємо вже під вечір приїзду діджеїв. Тобто свято розігріють, запалять. Тож, якщо у вас раптом немає новорічного настрою, покидайте нарізання олів'є, приходьте сюди, заряджайтесь один від одного. А ми поки залишимось спостерігати і, можливо, побачимо більше і покажемо вам обов'язково. Тож, Лілю, повертаємось до тебе. Дякуємо тобі. Будемо чекати від тебе нових включень. Це була Софія Григорчук, розповіла нам про підготовку до святкувань на ВДНГ. Ну, а ми тим часом зі студії будемо потроху заглядати у 2021. Уже з 1 січня на українців чекає одразу кілька нововведень. Найперше, зростуть ціни на газ для населення. Так вирішили у «Нафтогазі». З січня 2021-го за куб блакитного палива доведеться платити 7 гривень 22 копійки. Це на 14% більше, аніж було. Врахуйте, що окрема квитанція буде ще й на доставку газу. На 20% зросте мінімальна заробітна плата. Із січня вона буде становити 6 тисяч гривень. На 1000 більше, ніж раніше. Наступне підвищення до 6500 гривень запланували на кінець 2021 року. Завдяки підвищенню мінімальної зарплати зростуть і пенсії за віком, тобто мінімальні. Якщо зараз це 2100 гривень, то буде 2400. Бути особливо обережними під час святкувань, тому що коронавірус лиш того і чекає. За минулу добу маємо у столиці понад 1300 нових інфікувань. Захворіло більше як півсотні дітей та стільки ж медиків, ушпиталили майже 80 пацієнтів, ну, одужали за минулу добу більше 500 містян. Бачите, ось зараз ці цифри. Від ускладнень померли 22 людини. Щодо поширення вірусу, то найбільше інфікувань фіксують ось у Святошинському, у Солом'янському і у Дарницькому районах. Загальна кількість заражень від початку епідемії – 111 471. Це лабораторно підтверджені випадки. Ну, а за тиждень набігло більше як 6400 нових випадків. Найбільше інфікувань у Києві зафіксували саме ось останньої доби. Кількість тих, хто одужав, все ще лишається 25 грудня. Тоді, нагадаю, негативний тест отримали 1208 містян. Померли від ускладнень за тиждень 117 тяжкохворих. І огляньмо ситуацію у Київській області. За минулу добу в регіоні виявили 670 нових хворих ковідом, серед них 45 дітей. Одужали на Київщині понад 960, 964, якщо точно. Ну, а від ускладнень померли 11. Найбільше заражень фіксували у Києво-Святошинському районі, також у Васильківському, Білій Церкві і Фастові. Загальна кількість випадків від початку епідемії – понад 59 200. Це на Київщині. Поглянемо, як змінилася ситуація з кількістю тестувань. Напередодні в українських лабораторіях провели 58 547 досліджень. Методом ПЛР – майже 39 тисяч, методом ІФА – понад 19 600.
Це більше, ніж досліджували днем раніше, навіщо як 5800 тестів. Ну, а загалом за останній тиждень зробили 285544 тестування. Ну і до загальної картини по всій Україні. Понад 1 055 000 заражень коронавірусом уже підтверджено. За добу одужали на 2000 більше людей, ніж захворіли. Виявили майже 9700 інфікувань. Ну, а негативні тести отримали понад 11800 українців. Не здолали хворобу 209 тяжко хворих. Найбільше інфікувань за добу у Києві, а також у Київській області і у Запорізькій області. Щодо вакцини, то вже відомо, що в Україну її доставлять понад 1 900 000 доз вакцин китайського виробництва. Договір на постачання сироватки від компанії Sinovac вже уклали у Міністерстві охорони здоров'я. Під час першої поставки вакцини в Україну доставлять 700 000 доз, це згідно умов контракту. Їх ми повинні отримати протягом 30 днів після реєстрації вакцини або в країні виробників, або в інших країнах. Так як компанія повинна оприлюднити найближчим часом, а саме там ми очікуємо 7 січня, результати своїх клінічних досліджень в Бразилії, і вже будуть вони зведені в єдине по всіх решта країн, то в нас в контракті передбачено, що вакцина повинна мати ефективність не менше 70%. Столичний громадський транспорт у новорічну ніч працюватиме довше, а фунікулер взагалі цілодобово. На 2 години продовжили роботу тролейбусів, трамваїв, автобусів, маршрутних таксі та метро. Останній поїзд метрополітену вирушить з кожної станції в різний час із центру міста близько 2:15. На станціях Золоті Ворота, Хрещатик, Контрактова та Поштова площі, Майдан Незалежності 31 грудня, 1 і 7 січня можливо обмеження входу, аби уникнути тисняви на платформах. Жодних фейерверків на свята в Україні і багатьох європейських містах заборонено використовувати піротехніку під час новорічних гулянь. За статистикою, саме у цей період до лікарень надходить на 30% більше пацієнтів, ніж зазвичай, і більшість з них з опіками та іншими травмами, отриманими під час невдалого запуску фейерверків. Вибухи петард, салютів лякають тварин. Ну, а в Україні також заборонили фейерверки ще й доти, доки на Донбасі триває російська агресія. Гучні залпи салютів можуть викликати у ветеранів АТО і людей, які виїхали з зони бойових дій, паніку, а іноді навіть бажання схопитися за зброю. Це заважає колишнім військовослужбовцям адаптуватися у звичайному житті. Водночас в Україні за порушення заборони на використання салютів не передбачено ані адміністративної, ані кримінальної відповідальності, тільки моральна. В Європі ж штрафи можуть досягати сотні євро, а іноді покарання може бути аж до кримінальної відповідальності. Ми повернемося знову до теми коронавірусу. Про ситуацію в Україні говорили. Давайте тепер подивимося, що ж коїться у світі. Максимальну кількість летальних випадків зафіксували минулої доби. 17744. Найбільше в Сполучених Штатах, там майже 3900 померлих, далі Бразилія і Мексика, там 1224 та 990. Загалом у світі напередодні виявили майже 719000 нових випадків захворювань коронавірусом. Світ активно вакцинується. Принаймні, у Німеччині першу ін'єкцію від ковіду вже отримали 60000 людей. І це лише за 4 дні. Як повідомив напередодні міністр охорони здоров'я Єнс Шпан, до кінця року Україна отримає загалом 1 300 000 доз вакцини виробництва BioNTech Pfizer. Також сподіваються, що наступного тижня схвалять сироватку і від Модерни. І вже в першому кварталі наступного року отримують ще 1 200 000 доз. Крім того, в лютому мають запрацювати потужності BioNTech у Марбурзі. Тож до літа вакцинують 60-70% громадян Німеччини. Тим часом у Китаї схвалили власну вакцину від ковіду виробництва фармацевтичної компанії Sinopharm. Ефективність її за результатами третьої фази клінічних випробувань становить 79%, повідомляє Reuters. У компанії також заявили, що препарат відповідає стандартам Всесвітньої організації охорони здоров'я, власного регуляторного органу Піднебесної, Національного управління з медичних товарів. 4 інші китайські сироватки нині на кінцевих стадіях дослідження.
В Ізраїлі після щеплення від ковіду помер ще один житель – 88-річний чоловік. Лікарі не вважають його смерть наслідком ін'єкції. Мовляв, пацієнт страждав від важкого захворювання. Першим після вакцинації напередодні, нагадаємо, помер 77-річний ізраїльтянин. Медики також не пов'язують його смерті з введенням препарату. Нині в Ізраїлі імунували вже 800 тисяч громадян. Активно вакцинуються і в Сполучених Штатах Америки, однак при нинішніх темпах знадобиться майже 10 років, щоб взяти пандемію COVID-19 під контроль. Про це повідомляє NBC News. Проте в Америці, де понад 330 мільйонів населення, до червня планують імунувати 80% населення. Для досягнення цієї мети щодня мають щеплювати понад 3 мільйони громадян. За даними Центрів з контролю і профілактики захворювань у Сполучених Штатах, учора ін'єкцію ввели понад 2,5 мільйонам американців. Теплий грудень. І не просто теплий, а рекордно. Ніч на 30 грудня у столиці стала найтеплішою з 2003 року. Температура не опускалась нижче плюс 4,5 градусів за Цельсієм. Попередній рекорд був плюс 3 7 років тому. Не лише тепло має ожеледицею, запам'ятається початок цієї зими. Зокрема, 11 грудня увесь Київ перетворився на величезну ковзанку. Пішоходи годинами долали невеликі відстані, аби дістатися свого місця призначення. Це саме той день, коли маленька киянка Марія Моїсеєнко прославилася на увесь світ. Відео, де вона вперто чи не десятки разів намагалася піднятися Андріївським узвозом, потрапило у соцмережу, а відтак його показали не лише в Україні, а й на багатьох телеканалах світу. Сьогодні Марійка була гостею «Ранку по-київськи». У мене не було телефона. Так. Так, не було телефону. І ти піднялася вгору. Ми пішли вниз. А, ви вниз спустилися? Да. Так. Тому що наверх невозможно було. Так, ти спустилася вниз. І що потім ти робила? Куди ти пішла? Потім ми забрали Настю. Ага, Настюша, яка зараз в студії. Так, забрали Настю. Де вона була, Настю, де ти була? Бачите, така закулісна історія цього курйозного відео. Ви реготали, знаєте, а насправді дівчатам було зовсім не спішно. Ну і тепер до природних подарунків під ялинку, ну або точніше на ялинку. Сніг сипатися не буде, а чилитиме обіцяний дощ у новорічну ніч. Наталя Птуха розкаже, і будемо сподіватися, що таки трохи нас потішить. Вітаю вас, колеги, вітаю, шановні телеглядачі. Бажаю всім новорічного настрою, незважаючи на таку зовсім не зимову погоду. Тому що зараз на нашу територію надійшли більш теплі повітряні маси, і вони формують погоду. Доволі таку навіть рекордно теплу, можна сказати. Наразі стовпчики термометрів у столиці підіймаються майже до плюс 9 градусів. Вітер південно-східного напрямку помірних швидкостей. Саме вітер південно-східного напрямку є вирішальним, тому що звідти до нас надходить ось ця тепла повітряна маса, яка й дає нам такі надзвичайно високі температури, як для грудня місяця. Але вже завтра температура, ну, трошечки, можна сказати, знизиться, але не суттєво, в принципі, залишатиметься в таких самих межах, близько плюс 8 градусів. Переважатиме погода із дощами, тобто новий рік розпочнеться із дощовою, вологою, такої похмурої погоди. Найбільш інтенсивні опади припадуть на ранкові години. У найближчі кілька годин переважатиме хмарна погода, без істотних опадів, але все ж таки така уж волога та сира. Вітер збереже південно-східний напрямок 5-10 метрів на секунду. Атмосферний тиск. Ось він сьогодні істотно не змінюється, тому що ми знаходимося у такому малоградієнтному барічному полі. Відповідно, різких змін тиску поки що в нас немає. А відносно вологість повітря, звичайно, за такої синоптичної ситуації залишається підвищеною. Відповідно, трошки така сира погода може дещо впливати на нас, створювати певний дискомфорт. Але головне, пам'ятайте, що основна погода та, що у вас в домівках та в вашому серці. Тож майте новорічний настрій, затишок, незважаючи ні на будь-які прояви погоди. Колеги, вам слово. Ось такий рекордно теплий цьогорічний грудень і останній день цього року. Дякуємо Наталці Птусі, ми будемо далі продовжувати. У нас теж незнані досі події відбуваються. Зокрема, в Україні невдовзі можна буде купити тюрму. У 2021-му планують виставити на приватизацію щонайменше 4 в'язниці. Про це повідомив міністр юстиції Денис Малюска на своїй сторінці у Фейсбуці.
Доходи від приватизації розподілятимуть за пропорцією 70/30. Більше у спецфонд і, відповідно, на нове будівництво, а 30% підуть у загальні доходи бюджету. За словами міністра, в Україні планують публікувати рейтинги в'язниць, розповідати про відкриття нових об'єктів пенітенціарної інфраструктури, також розпочнуть будівництво нових слідчих ізоляторів. Також працюватимуть над розробкою законів, аби повністю змінити систему кримінальних покарань. Цьогоріч великий розпродаж в'язниць не відбувся через бюрократичні перешкоди, зауважив Денис Малюська. До нового року годин все менше, а от ближче до обіду зазвичай автомобілів на столичних автошляхах більшає. Чи працює це правило сьогодні? Спитаємо в Мар'яни Черкасець. Передноворічна спецрубрика «Радар». Далі. Вітаю, Олесю, вітаю, Лілю. Дійсно таки, затори є, але сьогодні вони в магазинах. А ось на столичних автомагістралях, як не дивно, все ж таки можна проїхати. Напився та сів за кермо. ДТП сталося напередодні, пізно увечері. Рено із дипломатичними номерами не розминулась із автобусом, який їхав по головній дорозі. За попередньою інформацією, водій легковика ледве тримався на ногах, а коли приїхали на місце копи, то винуватець автопригоди заховався в своїй автівці і відмовився спілкуватися. Тест на драгері проходити теж не захотів. І сьогодні вночі сталася ще одна моторошна автопригода на Житомирському шосе. Не поділили там дорогу швидка із газелю. Обидві машини отримали досить серйозні механічні пошкодження. Утім, не обійшлось і без постраждалих. Всі подробиці автотрощі з'ясовують правоохоронці. Я просто зараз пропоную подивитись, що відбувається на одних із головних наших переправ на Північному мості, зокрема. Чи можна доїхати сьогодні до Троєщини, а так само, чи можна все ж таки, якщо, можливо, хтось не встиг за останніми закупами виїхати у центр столиці. Попрошу вивести камери відеоспостереження, зокрема Північного мосту, якщо можна їх показати. І бачимо, що все ж таки доїхати сьогодні можна. Бачимо, що без заторів, з легкістю Північний міст рухається. Ще правда, трішки на вулиці Олени Теліги доведеться вам постояти у напрямку центру, якщо будете їхати. А ось на мосту Патона бачимо взагалі без будь-яких перешкод зможете дістатися в обидва напрямки. Але дружби народів, попри те, що сьогодні все ж таки вихідний і передноворічний день, передсвятковий, трапилось ДТП. І, власне, це трішки провокує невеличку тягнучку. Бачимо, що відбувається у нас на Шулявці, просто зараз на наших камерах відеоспостереження. Місто вже порожнє, готове зустрічати 2021. Ну і бачимо, що відбувається на Святошино. Теж, в принципі, можна доїхати абсолютно будь-куди сьогодні. Тож, можливо, якщо все ж таки ви ще не встигли щось купити, докупити, чи якісь подарунки, чи щось зі свого святкового столу, то вирушайте. Місто вас готове зустрічати. Ось серед місця столиці подекуди нагадує виставку шикарних автівок. Тож цього разу помітили іще одну дороговартісну машину, але цього разу в Київській області. Сама модель досить цікава. Справа в тому, що ось цей Fiat збудований на базі Mazda MX-5, а це значить, що в нього досить непогодна налаштування шасі. Зазначу, що його максимальну швидкість обмежили до 232 кілометрів на годину. Ну і тепер про приємне, адже оновлений Mercedes-Benz вже помітили на випробуваннях. Судячи із відео, яке ви бачите, модель перебуває поки що на ранній стадії розробки, тільки замаскована передня панель вказує на зміни в самій цій частині, включаючи фари нового дизайну. В салоні також очікуються якісь нові елементи, а ось технічні подробиці суперкару поки що приховують. Ось такі новини у мене на цьому. І сподіваюся, що все ж таки місто буде залишатись таким передноворічним, спокійним. І все ж таки зможемо і ми з вами, дівчата, Олесю та Лілю, дістатись до своїх домівок без заторів. Оптимістка ти одна. Дякуємо тобі. Я хотіла тебе попросити, шукай нам побільше таких цікавих. Бо про те, що Київ у заторах, ми і так знаємо, сьогодні можна навіть карту не показувати. Сьогодні казати, буде лайтовий день затор. Без ДТП, я сподіваюся. Добре, дякуємо. Це була Мар'яна Черкасець з рубрикою «Радар», ще повернеться до нас, ну а ми продовжуємо. Трохи перемістимося з Києва. Карантин карантином, а зимовий відпочинок за розкладом. Reuters опублікували відео з переповненим курортом Буковель. Тисячі людей в чергах на підйомники. Так зараз виглядає український гірськолижний курорт.
До кінця грудня місця в готелях були повністю зарезервовані, а на січень туристи викупили 80% місць, незважаючи на коронавірус. На відміну від багатьох європейських країн, Україна не посилила обмеження на відпочинок на зимових курортах, щоб стримати поширення коронавірусу в період новорічно-різдвяних свят. Ну, а чи справді переповнений Буковель, можемо дізнатися зараз наживо, бо на популярний гірськолижний курорт України подався і наш колега Максим Прокопенко. Бачимо його вже. Максиме, привіт! Тут мені колеги мої просили передати прохання одразу, аби ти снігу привіз. Перепрошую, колеги, як то кажуть, доброго дня вам. Вітаю вас у своїй відпустці, отак от вона виглядає, дивіться, снігу у нас тут небагато, у нас ідуть дощі, і в принципі тут з цим проблема, тому що весь сніг зійшов, якраз не пощастило мені, але центральні траси працюють, і не знаю, що там у Reuters, але на мою думку, от, можете побачити, що курорт, він не дуже завантажений, не так, як зазвичай, тобто це центральна друга траса, вона не для початківців, але тут зазвичай дуже полюбляють фотографуватися, і людей дійсно небагато. Може просто щось зміниться після новорічних свят, зазвичай сюди з'їжджаються, але от поки немає такої завантаженості, і зрештою погода тут нагадує не зиму, погода тут нагадує ранню весну, тому що реально йдуть дощі, вон гори оповиті туманами, і такий от прекрасний у нас краєвид. Ну, питайте, я не знаю, цінові пропозиції цього року не такі дорогі майже, як минулорічні. Я б сказав би, навіть трошки на 1000-2000 гривень дорожче, десь в середньому від 10 тисяч на 5 днів, від 10 тисяч гривень на 5 днів помешкання у центрі Буковелю можна виняти ці новорічні свята. В середньому, там середній чек в ресторані 500 гривень за двох, десь так от. Більше за сніг, як то кажуть, не обіцяю, але новорічний настрій привезу, бо сьогодні вже такий святковий день, і як би банально воно не звучало, у нас цей рік був нелегким. Колеги. Дякуємо тобі, ну і звідси вітаємо тебе з прийдешнім Новим Роком. Сподіваюся, що буде весело, головне це настрій. Неважливо, є сніг чи нема снігу. Ну і дякуємо тобі, що ти розповів нам, що там відбувається, бо реально розказують ось світові ЗМІ, що у нас там просто аншлаг і дуже багато людей. Як бачимо, не дуже багато. Очевидно, що вони знімали ці кадри, може, коли сніг там реально йшов, а зараз, коли дощ, трошечки народу менше. Спасибі тобі, Максим Прокопенко був з нами наживо, наш колега, ведучий. Він зараз у відпустці, на відміну від нас. Ну, нічого, буде на нашій вулиці відпустка вже зовсім скоро. Ну, а зараз давайте від України трохи до ситуації у сусідів, та взагалі, що там у світі коїться. А от щодо сусідів, давайте поки в Білорусь не віддаємося. Наглухо стоятиме на місці. Олександру Лукашенку білоруські омоніці подарували чорний берет за особливі заслуги. Так президента Республіки Білорусь посвятили омонівці. Під час урочистої промови перед силовиками він заявив, що буде з ними до останнього. Поки останній омоновець мені не скаже «уходіть», я буду наглухо стоять в этой стране рядом с вами плечом к плечу. Потому что ни у вас, ни у меня, кроме этой земли, этой страны, больше ничего нет. Близько сотні людей довічно ув'язнили у Туреччині за спробу перевороту у 2016 році. Засудили 120 військових. 92 з них дістали довічний термін, і серед них 12 ув'язнили в особливо суворих умовах. Нагадаємо, в результаті спроби перевороту у липні 2016-го в країні загинули більш як 250 людей, і ще близько 2000 зазнали поранень. Влада Туреччини після придушення путчу посилила тиск на опозицію. В країні відбулися сотні судових засідань, десятки тисяч людей були затримані і заарештовані. Тільки з лав Збройних сил Туреччини, згідно з офіційними даними, звільнили понад 20 тисяч військових. Смертельний напад на автобус у результаті терористичної атаки на пасажирський фургон у сирійському місті Дейр-ез-Зор загинули близько 25 пасажирів, ще 13 поранено. Про це повідомляє агентство САНА. Терористи атакували пасажирський автобус у 16:00 за місцевим часом в районі Кабаджеб. Усі поранені були доставлені в лікарню Дейр-ез-Зора. Так,
Тепер запрошуємо поближче усіх вболівальників, тому що час дізнатися, якими подіями ми закриваємо спортивний рік. Євгенія Золотоверха вже знає, розкаже, покаже, а ми сподіваємося, що є чому порадіти і чим пишатися. Вітаю, Женю. Привіт. Привіт, така святкова, така гарна, ми тобою пишаємося. Ми тільки хотіли сказати, пишаємося, що закриваємо спортивний рік разом з такою красунею, неймовірно обізнаною у цій сфері. Зараз будете ще пишатися, знаєте, у кожного бувають якісь такі випадки, начебто воно не настільки важливо, але ти весь час на цьому слові, наприклад, збиваєшся. От є така біда. От є така біда, в мене така біда цього року, це Анатолій Трубін. Голкіпер Донецького Шахтаря. Чогось я весь час хочу його назвати Турбін. Через це збиваюся в ефірі. Але треба вчити, як правильно вимовляти його прізвище. І він не тільки мені, а всім, бо він насправді цього року шикарно себе заявив. І це підтверджує так само і УЄФА, так ось Анатолія Трубіна. Включено у збірну найкращих молодих футболістів року в Лізі Чемпіонів за версією УЄФА. Цього сезону 19-річний Трубін провів на груповому етапі 5 матчів. І в 3 з них двічі проти Інтера, один раз проти Реала. Це грізні суперники. Він зберіг свої ворота сухими. Назвали його найкращим у складі команди і вболівальники Шахтаря. У «Динамо» ж фани найбільше голосів віддали Георгію Бущану. Так, два голкіпери лідирують за прихильністю серед фанів своїх команд. Ну, а Федерація баскетболу України склала десятку найкращих слем-данків першої частини регулярного чемпіонату Суперліги. Пропонуємо до вашої уваги трійку, яка очолила цей рейтинг. На третій позиції комбінацію Прометея у матчі з Дніпром, яка завершилася ефектним китком з гори Майерса. На другому місці представники Київбаскета Мішула і Ковальові в матчі з черкаськими мавпами. Перший віддав точну передачу, а другий красиво поклав м'яча у кошик. Ну, а найкращим визнано данк, який побував вже у кошику киян. Його автором став гравець Запоріжжя Джош Форчун, який здійснив прохід зі своєї половини майданчика і дуже ефектно завершив атаку. І відбувся у Києві заключний турнір 2020 року для пауерліфтерів. Він був щедрий на рекорди в Україні, Європі та навіть у світі. Потішила організаторів визначна кількість учасників – це 160, завдяки чому турнір став наймасовішим серед цьогорічних. Десятий Кубок Києва об'єднав атлетів не лише зі столиці, приїхали цілими командами з інших міст. А завдяки гостю з Литви цю першість можна назвати тепер міжнародною. Загалом спортсмени виступали в класичному пауерліфтингу, жиму лежачі, становій тязі, двоборстві. Це жим плюс тяга, експериментальному жимі та підйомі на біцепс. Так, в пауерліфтингу серед аматорів чоловіків в категорії до 125 кілограмів переміг Владислав Комар, який у присіданнях встановив новий рекорд України, зараз на секундочку, піднявши 300 кілограмів. Піднять більше всіх по вілсу. Ну, плотненько один парнішка йшов 110-й по про. А так, ну, видно, люди за счет ковіду не так сильно приїхали всі, що хотіли. Ну, боротьба була, мені це подобалось. Приймає не тільки і дебютанти змагань, а й еліта пауерліфтингу. Зокрема, тільки що виступала Берестяна Анастасія, яка має найвище звання еліта пауерліфтингу. Далі будуть зараз хлопці жати. Це Балабан Євгеній, елітний спортсмен. Ну і яскраве завершення 2020-го – запорука для успіху, в якому у 2021-му. Сподіваємося, що він буде набагато спокійніше, а поки що танцівники і танцівниці на танцполі запалювали для того, щоб яскраво провести цей рік. Відбувся відкритий чемпіонат міста зі спортивного танцю. Попри скасування більшості змагань, непрості умови для тренувань та складну епідеміологічну ситуацію, у Києві вдалося зібрати 556 учасників
62 клубів. Вони змагалися у 33 групах, яких ділили за віком і різновидом програм. Спортсмени виступали навіть соло. Ці змагання стали гарною перевіркою утворених після карантину пару, чудовою можливістю відпрацювати номер до найменших деталей більш досвідченим тандемом. На самом деле мы очень быстро вернулись, потому что мы весь карантин тренировались дома. Поэтому, да, было сложно танцевать в паре. То есть мы уже привыкли танцевать по отдельности, и было как будто непривычно. А в основном тело было подготовлено, поэтому мы даже, скажем так, свои какие-то качества улучшили, и в паре оно начало легче танцеваться. Проведение такого чемпионата, воно потрібне. Це підсумок в роботі. Діти тренуються, їм все одно потрібно рости, розвиватися. І зовсім скоро, я дуже надіюся, ми продовжимо знову і знову підкорювати нові вершини на міжнародних змаганнях. Ну що ж, як то кажуть, третій не лишній, третій запасний. Сьогодні є зараз за цим столом третій я, так що, дівчата, тандемом, прошу в ритмі ча-ча-ча, чи в ритмі румби, танго. З тим третім. Значить, регулярний наш третій, ми тебе чекаємо щогодини для цих танців спортивних. Ча-ча, раз, два, три. Скажи, за годину третім будеш? Буду. Будеш. Тоді це буде хоробу. Зорганізуємо на трьох, все нормально. На трохи прощаємося із Євгенією Золотоверхою. Вона ще прийде до нас із новинами спорту. Ну, а ми продовжуємо радіти. Так, так весело ми поспілкувалися, тому що навчилися радіти простим речам, як каже Віталій Кличко. Мер Києва привітав українців із прийдешніми святами. Відео святкового звернення Віталій Кличко виклав на своїй сторінці у Фейсбуці. Вітаю всіх, хто нас дивиться. Як завжди, я інформую вас. І вітаю, що ми пройшли цей рік, а це вже добре. Так, усім було складно, але ми не зневірились. Ми працювали, підтримували один одного, ми почали більш цінувати близьких і бачити приємно навколо. Більш любити своє місто і його красу. Радуватись простим речам. Я вважаю, що за минулий рік ми стали сильнішими і добрішими. Тому ми все подолаємо разом. Я бажаю вам миру, добра, міцного здоров'я і віри в дива. З Новим роком та Різдвом Христовим. Бережіть себе. Перші дні Нового року дарують нам більше часу на прогулянки, на відпочинок, різні веселі заходи. Де почати 2021-й, аби одразу наповнитись враженнями і позитивом, знає наш культурний оглядач Микола Полосів. Всім привіт! Це Микола Полосін і моя культурна афіша. Після зустрічі Нового року, смачного застілля та розпакування подарунків можна і прогулятись Києвом. Тож, почнемо нашу культурну ходу із Національного цирку України, де тривають Дива Різдва. І якщо ви ще не відвідали цю святкову програму, то поспішайте, адже вона триває по 7 січня. Приходьте з рідними, близькими і робіть це раніше. Адже за годину до початку самої вистави у фойє цирку гостей зустрічають та розважають казкові персонажі, а на яскравих фотозонах руки так і тягнуться зробити яскраві світлини. Сама ж новорічна казка наповнена неймовірними пригодами та вражаючими виступами артистів. Найближчі Дива Різдва 2 та 3 січня о 13 та 16 годинах. Квитки від 50 гривень. А чи знаєте ви, що таке атабаке, кпанлого, джембе, барімбау та калімбу? Ні, це не набір слів, а оригінальний музичний інструмент, з яким ви та ваші діти познайомляться у музичній казці «У ритмі Африки». Подія відбудеться 3 січня о 12 дня у Київському театрі оперети. Це перша з чотирьох вистав мистецько-освітнього проєкту «Перший крок у велике мистецтво», що знайомить глядачів із традиціями, музикою та оригінальними інструментами різних країн світу. Квитки по 200 гривень.
Лускунчик з пісочною анімацією. Одна з найпопулярніших у світі різдвяних феєрій має більше 100 варіацій, а 2 та 3 січня Київ Симфоні Оркестра зіграє легендарний балет Чайковського в унікальному музично-візуальному стилі. Дивовижна казка супроводжується симфонією оркестру на чолі диригента Луїджі Гаджеро, а всі персонажі оживають на екрані завдяки пісочному дійству Світлени Вадько. Квитки від 249 гривень. Отакий культурний початок року. Радійте, відпочивайте, насолоджуйтесь, а вже завтра розкажу про події зі світу кіно. І от впродовж року ми часто стежимо за вартістю споживчого кошика, а от у час новорічних свят з'являється новий вимір – вимір олів'є. Зараз мова не про те, хто скільки з'їв, а скільки нині вартує приготувати один з найбільш традиційних салатів. Журналісти якісного життя разом із зірковим гостем вирушили у супермаркет, аби з'ясувати, скільки цьогоріч вартують інгредієнти для популярної новорічної страви. А ще ви дізнаєтеся про маленький секретний компонент від народного артиста. Давайте дивитись. Для олів'є нам потрібні яйця. Угу. 4 штучки. Так. Але ми візьмемо більше. А чому більше нам потрібно? Ось тут зроблю паузу і розкажу мій секрет приготування новорічного олів'є. Я за здоровий спосіб життя, за здорове харчування, тому майонез ми робимо домашній. Для цього беремо яйця, гірчицю, олію, сіль. Перець. І, мабуть, лимонний сік. І обов'язково лимонний сік, видушений з лимона. Сіль, перець, сказав, за смаком цукру. Угу. Ось все це взбиваємо і виходить хороший, натуральний, домашній, корисний. У всякому разі, нешкідливий для здоров'я майонез. Схвалює таке кулінарне рішення і дієтолог. Адже в такому соусі, як мінімум, не буде консервантів, стабілізаторів та барвників. Якщо можна по смаку замінити майонез на йогурт, це ще буде краще. Звичайно, старайтеся використовувати в заправці салатів, в принципі, менше олії, як такої, а більше натуральних продуктів. І знову повертаємось до покупок. Ми забули перевірити яйця. Дивимося, що були. О! Опа! От так от. Тому потрібно уважно перевіряти кожного разу, коли ви берете яйця. Тому що оце дуже небезпечно. Може сальмонела бути. Можемо поміняти пачку. Йдемо далі. Що нам потрібно? Огірочки. Так, правильно, огірочки. Огірочки можуть бути свіжі, огірочки можуть бути квашені, огірочки можуть бути консервовані. І їх теж треба правильно вибирати. От, наприклад, скло виглядає чудово, скляні тарі. І вже відчуваю, як вони ароматно пахнуть. Для соусу нам потрібна ще олія, гірчиця та лимон. Половинка його соку буде достатньо для приготування домашнього майонезу. Набір продуктів для новорічного олів'є з домашнім майонезом нам обійшовся в 231 гривню. Тобто, от цього набору продуктів нам скільки вистачить? На 2 кілограми десь та салату, так? Дайте я як професіонал скажу, десь так, плюс-мінус. Оцього нам вистачить. Це десь... з домашнім. Натуральним, хорошим майонезом, який ми приготуємо своїми руками. Закупи завершились, тож традиційному салату на новорічному столі бути. Всім бажаю гарного нового року. Бажаю, щоб новий 2021 рік був без хвороб, щоб він був кращий, ніж 2020, щоб здійснилися всі ваші мрії. Бережіть себе. Хай Божа ласка завжди буде з вами. Щиро ваш Анатолій Гнатюк. Сподіваємося, ви встигли занотувати усі секрети, можливо, ще використаєте для сьогоднішнього столу. Ну, а якими стравами можна взагалі улестити символ Нового року білого бика? Дивіться згодом у наступній інформаційній годині. Ну, після такого розмаїття страв, які доведеться ще й уночі вживати, можуть бути проблеми. Це такий собі відчутний удар для організму, тому варто бути обачним і заздалегідь озброїтися інформацією, що робити. Будемо зараз розпитувати у дієтолога. Людмила Гончарова з нами наживо. Вітаємо вас, пані Людмило. Вітаю вас. З прийдешнім святами вас. Ви вже скупили продукти. Цікаво, що буде на вашому столі в новорічну ніч?
На нашому столі новорічну ніч буде холодець, буде курка запечена зі шпинатом та грибами, і будуть різні салати з зелені, з свіжого огірка, з олівковою олією. Кому не можна олівкову олію, бо будуть поруч зі мною всі мої рідні, буде конопляна олія, льняна. І також буде для тих, хто любить рибу, буде запечена риба. І на десерт трошки далі по часу це буде желе, торт з фруктів, желейний такий слоями. Ну теж багато і смачно. Я бачу, теж є все. Є там і курка, і риба, і торт. Оце таке навантаження. І якщо це все змішається, і так буде у багатьох людей. Тому хочеться спитати, порадьте, як усе ж таки не переїсти? Ну і не перепити, звісно, на свята. Насамперед треба добре знати, що торт, який ви приготували, треба їсти через 4-5 годин після м'яса чи риби. Тому це зразу. Тому це не є таке, що ми сіли за стіл і з нього не встаємо. Ні, бо Новий рік – це, по-перше, це зустріч зі своїми родичами, друзями і спілкування з ними. І це не зовсім те, що здається, що ми сидимо і їмо. Це просто ми щось беремо, чи м'ясо, чи кусочок риби, з'їдаємо його з листовим салатом, але без майонеза. Бо я дивилася ваш сюжет і напередодні, так, з майонезами. Дуже важливо розуміти, що навіть майонез, зроблений своїми руками, він зовсім не йде з тим продуктами, котрими ви вибрали. Тому це зовсім не підходить. Треба їсти щось моно, тоді вам буде гаразд. Чи вибрати просто торт і з'їсти його, і це буде добре, бо організм справиться з цією нагрузкою для себе. Тому треба розуміти, що більше, чим 400, ну майже пів кіло їжі їсти не можна. І це може бути тільки одна якась їжа, чи м'ясо, чи риба, чи яйця. Ось так. Тобто вибирати якусь одну страву, або якщо вже більше страв, то сидіти за столом дуже довго, так, щоб пройшов якийсь період, аби шлунок мав змогу переварити, так? Правильно я розумію? Звісно, і пити воду, бо ми як їмо за столом? Ми все їмо, все, що на столі, бо вже думаємо, що все хочеться спробувати. Так, але треба розуміти і запитати в себе, любима, що тобі більш подобається на цьому столі, якщо ви його не готували, так? А ще на краще, щоб хазяйка готували так, щоб все на столі було можна взяти, і воно було для вас не шкідливе, і все друг з другом з'єднувалося. Ну, якщо і вже не сидіти за столом, треба рухатися, танцювати. Так, рухатися, танцювати, спілкуватися. Трішки поїли. Що для організму потрібно? Для нього не треба сидіти і їсти просто 4 години. Ну це ж ніякий організм не видержує. Ну якщо вже не втрималися, ну будуть такі, що не втримуються. Які симптоми мають людину насторожити, крім, ну, на ранок, крім того звичного, що голова болить? Важкість в печінці, важкість в правому підреберії, важкість у лівому підреберії, вздуття живота, і це симптоми інтоксикації, набряки на лиці, на ногах. Це дуже тяжко для серцево-судинної системи. І треба пити препарати, котрі знімають інтоксикацію, так, чи атоксил, чи якийсь сорбент. І, звісно, звернутися до допомоги до лікаря і більш такого не робити. А ще ліпше зробити собі генетику їжі і подивитися, які тобі продукти підходять, і з них готувати свій стіл. І тому можна з'їсти і курку, можна з'їсти і індюка, але не інші, можливо, там продукти, котрі тобі не підходять. Тому що кожна людина – це людина індивідуальна. В неї є набір ферментів. І тільки ці продукти, на які є ферменти, тільки ці продукти і переварюються, притравлюються. Це треба розуміти. Зрозуміло. Ми вам дуже дякуємо за такі слушні поради. Сподіваюся, що ви уберегли багатьох людей від неприємностей. З нами наживо була Людмила Гончарова, дієтолог.
Ну, якщо таки, як ти кажеш, не втримався і наївся, можна спортивною ходьбою виправити. Головне, щоб в приємних декораціях. Цьогоріч у Києві заздалегідь продумали, де кияни та гості столиці шукатимуть новорічний настрій, проклали маршрут із 7 локацій довжиною у майже 8 кілометрів. Інспектувати його вирушила наша Юлія Терлецька, і зараз можемо дізнатися, чи вона вже його повністю подолала. Юлю, розкажи, що бачила, з ким спілкувалася, ну, розповідай про свої враження. Привіт, Олесю, привіт, Лілю. Ну, коли випусковий редактор мене відправила на контрактову площу, вона думала, що я тут буду працювати, але я гуляю. Тому що новорічного настрою в мене, на жаль, ну, принаймні до сьогоднішнього дня не було, тому цим новорічним маршрутом я вирішила його собі підняти. Почала, щоправда, з кінця, з останньої локації, це контрактова площа. І хочу сказати, що тут просто концентрат новорічного настрою. Він тут просто звідусіль. І смачні новорічні якісь різні страви, новорічні напої. Ілюмінація, каток навіть тут, каруселі, люди задоволені, щасливі. Дідів Морозів ми тут побачили, навіть не нарахувала, скільки, тому що їх явно було більше десятка. Ну і запитала у киян, як у них взагалі з новорічним настроєм. 50 на 50, у когось він ще не з'явився, а хтось прийшов його сюди шукати. Ну і на моє питання, чи є у вас уже новорічний настрій, люди ось що відповідали. Давайте послухаємо. Конечно, обязательно. Як сьогодні? Погода, правда, не радує, но я думаю, що настроєння залежить від кожного. Як сьогодні плануєте провести Новий рік? В кругу сім'ї і сподіваємося, що вместе з родственниками нам буде весело. А де зараз гуляєте в Києві? Ну, вот мы посмотрели, решили пройти здесь и посмотреть, как пока ещё, наверное, рано, вечером будет более красиво, огоньки. Ну, взагалі ми спонтанно сюди приїхали. Все, що зацікавить дитину, туди і плануємо сходити. Які, на які локації хочете потрапити? Ну, ми все ж таки вже всюди тут були, окрім Ковзанки, тому що кататися не вміємо. А так просто плануємо спіймати цей святковий настрій. Ну, от, зазнаємо себе. А де взагалі сьогодні плануєте провести день? Дома, как всегда. Каждого года праздник дома. А зараз гуляєте куди дитини? Ми тільки що були в дитячому домі, подарили подарочки діткам вот, в Дарницькому. І от тепер прийшли сюди здавати новогоднє настроєння собі. Почули також чудову новорічну історію про те, що люди от їздять в дитячі будинки дарувати діткам новорічний настрій. Тож, якщо у вас він досі не з'явився, можливо, варто подарувати хороший новорічний настрій комусь, і тоді він обов'язково з'явиться у вас. Колеги, вас з прийдешнім святом, я пішла далі інспектувати новорічний маршрут. Розповім вам про нього вже повністю у наступному випуску. Вам слово, дівчата. Спасибі і тобі теж від нас найщиріші вітання з прийдешнім Новим роком. Юлія Терлецька досліджує зараз новорічні локації у Києві. Будемо чекати її із інших святкових місць в наступних інформаційних годинах. Ну, а поки що до інших тем. Криптовалюта шалено зросла у ціні і знову біткоін перевищив свій історичний максимум. Зараз одна одиниця криптовалюти коштує 29 тисяч 100 доларів. Про це йдеться у даних онлайн-платформи CoinDesk. На частку біткоїна припадає близько 70,5% всього глобального ринку криптовалют. Втім, курс на різних платформах різниця, оскільки немає централізованої системи електронних торгів. Почесні титули, ордени і посвята у лицарі. Такі подарунки роздавала при англійському дворі перед Новим роком королева Єлизавета. Нагородила близько тисячі британців, серед яких і відомі особистості, і звичайні люди, і також ті, хто служить державі. Більшість з цьогорічного списку відзначилися у боротьбі з коронавірусною хворобою. Серед нагороджених і семиразовий чемпіон Формули-1 британський автогонщик Льюіс Хемілтон. Двічі лауреат кінопремії «Оскар», оператор Роджерс Дікінс. 47 тисяч доларів за нігті із книги рекордів Гіннеса. Жінка з найдовшими нігтями у світі вирішила їх продати. 54-річна Анна Вільямс з Х'юстона відрощувала їх упродовж майже 30 років. Через довгий манікюр жінці необхідна допомога навіть у повсякденних справах. Однак вигідно позбутися цих нігтів навряд чи вдасться. Максимальна ціна, яку пропонує потенційний покупець – 75 доларів за один нігть. Новорічний дудл від Google.
Пошуковик випустив тематичну заставку, що доступна для перегляду у всьому світі. У жартівливому стилі Google пропонує відрахувати останні години та хвилини складного 2020 року, а 2021 зустріти зі святковими вогниками. Головні події року з головної студії на Подолі. Телеканал «Київ» та команда програми «Київ Ньюзрум» запрошує усіх глядачів разом підсумувати складний 2020-й. Упродовж 12 місяців ми розповідали про несподіванки, потрясіння, зміни, успіхи і здобутки, які проносив кожен новий день. Вірус, вибори, конфлікти – усе це змінило життя кожного з нас, але всі ми, зрештою, навчилися пристосовуватись до обставин, до карантину, до масок на обличчях і, що найважче, до соціальної дистанції. 2020-й і його виклики збагатили нас досвідом і підказали, як шукати нові способи навчатися, заробляти і, зрештою, по-новому радіти буденним явищам. Тож ведучі програми «Київ Ньюзрум» увечері зберуться разом, аби обговорити найважливіші теми, які стали знаковими цьогоріч. Журналісти новинної команди підготували 10 спецматеріалів, які змусять вас ще раз замислитись, десь пожуритись, десь посміхнутися. Отже, не прогавте, 31 грудня, символічно, о 20.20, бо ж і рік 2020-й, дивіться сьогодні річневе «Київ Ньюзрум». Ну, а ми на цьому беремо невеличку паузу, буквально 5 хвилин, обов'язково повернемося. Так, рівно о 14:00 «Київ Ньюзрум» знову в ефірі, тому дочекайтеся.